6, 7, 8, 9. Вітаю, в етері Суспільного, програма «Тема дня Крим». В студії з вами я, ведуча Лариса Волошина. Окупанти висунули остаточне обвинувачення першому заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріману Джелялу. Йдеться про справу щодо нібито підриву газопроводу в окупованому Криму. Про це у Фейсбуці повідомив адвокат пана Нарімана Микола Полозов. За даними захисника, якщо раніше Джеляла звинувачували у скоєнні диверсії, контрабанді вибухового пристрою та обороті вибухових речовин, скоєних у складі організованої групи, то тепер йому закидають ще й заподіяння понад 100 тисяч рублів збитків російській компанії «Кримгазмережі», а також відключення від газу військової частини берегової охорони, що трактується як підрив обороноздатності Російської Федерації. Наразі захист розпочав ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. На думку адвоката, слідство може надіслати обвинувачений висновок до прокуратури вже до кінця поточного року. Нагадаємо, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла було заарештовано в Криму разом з двома братами Азізом та Асаном Ахметовим. Окупаційна спецслужба незаконно заарештувала їх 6 вересня цього року. Їх обвинуватили в підготовці до підриву газогону поблизу Симферополя. За словами родичів та захисників, окупаційні силовики застосували до хлопців силу та катували їх для вибиття необхідних свідчень. З нами на зв'язку Микола Полозов, і ми більш докладно розпитаємо його про те, що може означати збільшення або уточнення в обвинувальних висновках цієї ганебної справи. Вітаю вас, пане Миколо. Здравствуйте. Я хочу спитати вас, от для чого? Тому що насправді те, що висувалося, диверсія, теракт, привезення, там щось там, поводження з вибухівкою. Це достатньо жахливі статті. Навіщо ще ці 100 тисяч збитку і нанесення шкоди обороноздатності Російської Федерації? Це що таке? Это новый виток репрессий в отношении крымских татар. Фигура Наримана Джелялова была выбрана не случайно. Он очень яркий общественный деятель, активист, политик, который, несмотря на давление, оказывающееся со стороны российской оккупационной администрации на крымских татар на протяжении последних почти 8 лет, оставался на полуострове и отстаивал интересы крымско-татарского народа. При этом он не скрывал свою политическую позицию относительно непризнания правомерности и законности оккупации Крыма и последствий такой оккупации. Почему именно диверсия? Потому что в лучших традициях 30-х годов фабрикуются подобные дела по наиболее таким грязным основаниям для того, чтобы к фигурантам этого дела было как можно меньше эмпатии, меньше сожаления, и для того, чтобы репрессии имели такой достаточно устрашающий характер. Потому что все, кто знают Наримана, естественно, понимают, что такой человек никогда бы не пошел на какие-то насильственные преступления, да и на преступления вообще. Тем более, что Нариман Джелялов неоднократно подчеркивал, что крымско-татарский народ ведет свою борьбу и вел свою борьбу еще в советское время и продолжает вести исключительно мирными и демократическими способами. Конечно же, опасность его ареста существовала постоянно, и он сам об этом говорил, он сам об этом знал, но не покидал Крым, не уезжал.
Он предполагал, что его арестуют, но по каким-то другим основаниям. Может быть, за высказывание мнения, может быть, за какие-то призывы. По всей видимости, для российской власти последней каплей послужило его участие в саммите «Крымская платформа». И не случайно так называемый взрыв газопровода произошел именно в день открытия саммита. На мой взгляд, российские власти, используя Наримана как жертву своего прессинга, своего преследования крымских татар, понимая, что этот человек пользуется большим авторитетом в среде крымских татар, рассчитывают на то, что его арест произведет деморализующее, угнетающее воздействие на крымских татар. И тогда цель репрессий будет достигнута. Любые мысли о том, что Российская Федерация не имеет права находиться в Крыму и совершает незаконные действия, таким образом искореняются, люди просто запуганы. И в данном случае, конечно, обсуждать серьезно предъявленные обвинения нет никакой возможности. Это дело сфабриковано от начала и до конца. Пане Микола, от ваша аналогія з справами сталінських прокурорів 30-х років, вона дуже влучна. Той, хто читав ці справи, він просто він дивується божевіллю, яке, в принципі, було в основі цих судових вироків. Насправді, справжніх судових вироків, за якими люди йшли в табори або навіть були розстріляні, знищені. Там є і підкоп, десь таємний підкоп до Америки, що абсолютно неможливо. Ще якесь божевілля абсолютно. Але ми розуміємо причину. Сталін таким чином позбавлявся ворогів. Це по-перше, своїх особистих ворогів, від яких він боявся конкуренції. І він фактично в тому числі так він приборкував, приводив суспільство до покори. І третій елемент, чому це відбувалося, дуже часто таким чином, в принципі, приховувалося оце якість господарювання більшовиків і сталінської влади, коли от всі ці справи про диверсії і про те, що якісь злочинці заважають будувати щасливий радянський комунізм, от всім цим прикривали просто невміння господарювати. І от тут виникає питання, на ваш погляд, з того, що ви знаєте, з того, що ви бачите, насправді, оцей газоїн, що там сталося? Це був підрив для того, щоб створити підставу для цього кримінального переслідування? Або це, можливо, просто, як російськое головотяпство? Важно понимать саму суть нынешнего кремлевского режима, который пришел во власть во многом на страхе людей. Я напомню, что в то время взрывали дома в Москве, в других городах России. И история рязанского сахара, так называемая, когда были пойманы сотрудники ФСБ, закладывавшие взрывчатку под жилые дома, и потом это все было объявлено, что это учебная какая-то, учение какие-то, учебная тревога, указывает на то, что при необходимости этот режим может сам организовать все необходимые действия для того, чтобы потом достигать нужных целей через уголовное преследование тех или иных лиц. Поэтому в данном случае я не исключаю, что взрыв на самом деле мог быть организован. Но абсолютно точно я могу быть уверен, что Нариман Джелялов к этому взрыву не имеет абсолютно никакого отношения. Пане Микола, як, на ваш погляд, вплине оце уточнення, всі ці штрафи і звинувачення в підриві обороноздатності Російської Федерації? Як це вплине на саму справу, на силу і того покарання, яке росіяни будуть намагатися, до якого будуть намагатися привести пана Джелялова? Важно понимать, что предъявленные обвинения относятся к категории преступлений особо тяжких. Только по одному пункту по диверсии это уже до 15 лет лишения свободы, а по совокупности это может быть до 20 лет лишения свободы. И понятно, с какой целью российские власти это делают. Это элемент, необходимый для них элемент колонизации Крыма, посредством запугивания и выдавливания любого инакомыслящего элемента, к числу которых они относят и крымских татар. Поэтому преследование Наримана Джелялова может за собой повлечь, учитывая его отношение к Меджлису крымтатарского народа, в последующем признание российскими властями
Меджлиса уже не экстремистской, а террористической организацией и развертыванием гораздо более масштабных и массовых репрессий, чем они были до этого времени. І от тут виникає питання, якщо це станеться, якщо Росія визнає Меджліс терористичною організацією, що буде загрожувати членам Меджлісу? А їх, до речі, дуже багато, тому що це представницький орган влади народу, який, в принципі, був розповсюдженою мережою. В кожному селі, в кожному населеному пункті, де були кримські татари, був осередок. Що буде з людьми? Мы видим то, что будет уже на примерах дел Хизбут-Тахрир, когда без особых доказательств на основании одной экспертизы, показаний одного-двух засекреченных свидетелей, людей отправляют на 15-20 лет в лагеря, только потому что им предъявлены обвинения по статье террористической направленности. И таким образом, если Россия признает Меджлис террористической организацией, то вся система Меджлиса будет расцениваться как ячейки террористической организации, и под угрозой окажутся приблизительно от 3,5 до 4 тысяч людей, которые в разное время имели отношение к системе Меджлиса. Дякую, пане Микола. З нами був Микола Полозов, адвокат Нарімана Джелялова. Я нагадаю, що ця справа, вона з самого початку була якимось дуже дивним чином зліплена. Це насправді так називається – зліплена. Тому що спочатку було заявлено про те, що відбулася деяка диверсія. Причому відбулася вона якраз в той день, в той момент, коли Наріман Джелялов особисто був на Кримській платформі, яка проходила в Києві. Це установчий саміт великої міжнародної конференції щодо деокупації Криму. Після того говорилося про те, що, мовляв, таким чином якісь українські диверсанти, люди, яких винайняла українська розвідка, вони намагалися нанести шкоду російській обороноздатності. Хоча насправді будь-хто, хто розуміє, що таке Перевальне і що таке цей Гадуїн, всі прекрасно розуміють, що це в принципі він в разі його пошкодження газу позбавляється, причому тимчасово, ненадовго. Одне селище, причому тут обороноздатність. Але зараз ми бачимо, що Російська Федерація рухається далі, що вона все ж таки намагається втілити в життя, додати судового якогось контексту всім своїм абсурдним звинуваченням. З нами на зв'язку Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, колишній бранець Кремля. І з ним ми більш докладно поговоримо про ту загрозу взагалі для діяльності Меджлісу, про яку говорить нам пан Микола Полозов. Вітаю вас, пане Ахтеме. Добрий вечір. В нашому ефірі щойно Микола Полозов сказав про те, що те, що відбувається, те, що заступника голови Меджлісу Нарімана Джелялова звинувачують у диверсії, у тероризмі фактично, може призвести до того, що Російська Федерація переназначить Меджліс з екстремістської організації на терористичну. І тоді, в принципі, постає величезна загроза для всіх людей, які пов'язані з Меджлісом, в тому, що вони будуть обвинувачені в причетності до терористичної організації, осередки місцеві будуть названі ячейками цієї організації. І, в принципі, може почнятися той вир справ, який ми спостерігаємо щодо Хизбут-Тахрір. На ваш погляд, наскільки велика така загроза і що робити в цьому разі? Вона існує, з нею сталкиваються кожного дня наші активісти, члени Меджлісу, місцевих Меджлісів. Ви знаєте, у нас система Меджлісу, вона є Меджліс кримськотатарського народу, але є ще регіональні Меджліси, які мають свої осередки в кожному місце, селище, селищні ради, тобто селищні Меджліси. І я взагалі вважаю, що зараз Росія змінює такий напрямок боротьби, вона починає новий етап такий, не тільки релігіозного толку, як нас потрохи ці останні роки привчали тому, що, я і маю на увазі, Росія намагалася привчити до того, що в Криму існує релігійний якийсь там екстремізм,
А зараз вона придає такий сенс, який стосується вже самого кримськотатарського народу. Представницькі органи, тобто це народ, ці місцеві меджліси, вони і є частиною народу. І тут, на жаль, я вважаю, що буде по етнічному признаку далі проводитись така зачистка, по якої вони мають дуже такий багатий опит по Кавказу, по іншим регіонам, де є національний фактор, дуже такий потужний був, і його знищувала Росія. Оці всі 25-30 років новітньої історії. І от зараз вони переходять до такої практики в Криму. З того, що ви говорите, розумієте, пане Ахтеме, коли ми говоримо про Меджліс, це не просто представницький орган кримськотатарського народу, він визнаний в світі. Він визнаний в українському законодавстві, тому що є статус корінного народу, і це визнано. І в багатьох резолюціях, всіх резолюціях по Криму, в рішеннях проміжних міжнародних судів говориться про те, Росія отримала вказівку припинити переслідування і зняти це незаконне звинувачення взагалі представницького органу. Меджліс завжди звучить. І от зараз, якщо це відбудеться, от якщо Росія почне просто нищити представницький орган кримськотатарського народу, на ваш погляд, що вони намагаються зробити? Чи спробують вони потім підмінити його своїм? Чи хочуть вони, щоб молодь, яка росте і розвивається вже в російських умовах оцієї пропаганди, щоб вона просто забула про політичну суб'єктність, про досвід боротьби кримськотатарського народу за свою батьківщину? Що вони хочуть? Треба розуміти, що на території Росії взагалі ніколи не було яких-небудь там представницьких виборних національних органів, які би відображали таку, знаєте, структуру місцевого самоврядування. Так як вони знають, що це є, як у кримських татарського народу, це Меджліс. І те, що в багатьох резолюціях відображена позиція світу по відношенню представницького національного органу самоврядування кримських татар, це свідчить про те, що світ знає, що це таке, а Росія, вона не приємить такий підхід. І тому, так, резолюції є, але справа стосовно міжнародного трибуналу, і в тому числі по Меджлісу кримського татарського народу, тобто по незаконному препятствованню його діяльності Меджлісу в Криму, вона не продовжується. Тому що, от, знаєте, всі ці справи наші, і в тому числі моя справа, вона от, на жаль, показує, що ще оце міжнародна правова судебна практика, вона не настільки швидка, щоб чітко давати не тільки відповідь, але і показувати якісь такі кару, щось таке для тих, хто це проти нас чинить цей злочин. От в цьому сенсі непокаране зло, воно буде породжувати і інші етапи оцих злочинів. Пане Ахтеме, з чим ви пов'язуєте таке повільне, ну, взагалі, як ви кажете, припинення, будемо сподіватися, що тимчасове розгляду цих справ, ну, принаймні їх таку повільний перебіг. В чому, на ваш погляд, причина?
Чи достатньо, ну перше, от моє питання я хочу спитати просто, що може зробити українська держава? Тому що, в принципі, Меджліс, при тому, що він, кримськотатарський народ отримав статус корінного народу, Меджліс визнаний в 2014 році, Меджліс і Курултай визнані представницькими органами. Але чи достатньо інституалізації для того, щоб говорити про, про те, що мова йде не просто про якусь громадську організацію, це не громадська організація, це фактично політична суб'єктність народу, і це, в принципі, і є сам народ. Чому це відбувається? В чому причина, на ваш погляд? Я вважаю, держава таку формулювання, наскільки вона може, ні. Вона зобов'язана використовувати всі механізми на міжнародному рівні, в цих судах або інших інституціях наполегливо, для того, щоб не було шансів у цих інституцій не виконувати свої ці правила, які вона породила, да? Так скажемо. Але коли наші партнери бачать, що тут останнім часом немає такого принципу в підходах боротьби проти Росії. Да? Я тільки декілька прикладів скажу. Це, наприклад, історія з нашими моряками, так? І історія з Цемахом. Тобто, коли треба було доводити оцей тиск, який вже мав такі обороти, да? Дуже потужні, на той момент вони стали занижувати, і в кінцевому його вигляді ми віддали Цемаха, і ми забрали, якби там виманили моряків, яких і так Росія змушена була б віддати, але покарання було б доведено до кінця з боку міжнародного трибуналу. А тут зараз так, ми їх забрали. Оця кримінальна справа, вона досі діє проти моряків, а ми продовжуємо вже повільно цю справу в міжнародному в суді тої інстанції, з якою ми почали. Да? Це я вважаю непослідовністю, да? І недостатнім тиском, яким користується Росія не тільки у себе, а ще вона має, ми ж знаємо це, впливи на ці інституції, на держави Європейського Союзу. Тобто проти такого впливу треба мати дуже такі сконцентровані дії з боку України в цих інституціях. На жаль, зараз цього немає. Ну, знову ж таки, коли ми згадуємо про справу моряків, ми пам'ятаємо, який міжнародний резонанс був через їх захоплення. Пам'ятаємо, як Україна говорила щодо вас, щодо пана Ільмі Умєрова, щодо Олега Сенцова. Тобто кожен раз це були величезні флешмоби, просто величезні. Зараз захоплення Нарімана Джеляла. Чому тиша? Тиша перше. Я взагалі вважаю відповідальністю зараз влади в питанні цієї провокації проти Нарімана з боку ворога. Це відповідальність влади. На Кримську платформу він приїхав як фактично виконуючи обов'язки голови Меджлісу на тимчасово окупованій території. Він всі ці роки був рупором України в Криму і рупором кримськотатарського народу. І запрошувати на Кримську платформу, і він приїхав, організував декілька наших членів Меджлісу і делегатів Курултаю, і не брати участь в цьому самому круглому столі, де були присутні президенти, глави делегацій інших європейських держав, світових держав. І він не представляв Крим чомусь. Чомусь не йому було дано слово для того, щоб він представив Крим на цій платформі. Від Криму, щоб він розмовляв. Наскільки справи сьогодні в Криму він тільки мог на себе, він знав це, і його
слово треба було, щоб воно лунало за цим столом. Інше питання – це відповідальність всіх учасників Кримської платформи, наших партнерів, які приїхали на цю платформу, прийняли участь для того, щоб консолідовано тиснути на ворога, на Путіна. І оцей випадок, оце знущання над після Кримської платформи з боку Росії на наші намагання об'єднуватись, з нашими партнерами. От на це треба давати відповідь. І знову-таки, от в цьому напрямку основна роль – це нашої держави. Її я не бачу, на жаль. Дякую, пане Ахтеме. З нами був Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Ну що ж, важко не погодитися, тому що арешт Нарімана Джеляла якраз після того, як він відвідував Кримську платформу. Насправді ці два факти, вони поєднані в закликах, в певних поясненнях і МЗС України, і президент Володимир Зеленський, президент України, говорив про те, що Наріман Джелял був заарештований через участь в Кримській платформі. Але, друзі, це говорить не про важливість Кримської платформи, це говорить про важливість Нарімана Джеляла, про його важливість, його постаті в окупованому Криму. На все добре, я хочу попрощатися з вами і нагадати вам про те, що необхідно підписуватися на наші сторіночки в соцмережах, а також дотримуватися засобів карантину, тому що пандемія, хоч вона і відступає в Україні, вже кілька областей можуть вийти з червоної зони, але тим не менш і вакцинація, і дотримання дистанції, і всі ці профілактичні заходи, які пропонує, які закликає робити ВОЗ, це дуже важливий момент, тому що це береже життя як ваші, так і ваших близьких. На все добре, друзі.